Хто вони – закарпатські жінки? Подруги, сестри, мами, бабусі – одним словом, улюблена половина людства. Які вони – закарпатські жінки? Гарні, щирі, працелюбні, уважні, 100% найкращі для своїх рідних. Чим живуть вони, закарпатські жінки? Домогосподарки, берегині сімейного затишку, підприємиці, політикині, військові, лікарки, вчительки і точно активні і успішні у своїй професії. Їм, звісно, непросто, проте інакше не можуть. Жінка має сидіти вдома і дбати про сім'ю. Лише один чоловік з 10 опитаних притримується такої думки. Решта переконані, їх половинки мають працювати, аби реалізуватися не тільки як жінка, а й як професіонал. Ось такі зараз тенденції у родинних стосунках закарпатців. Жінка не повинна працювати. Я повинен на неї заробляти. Жінка – то є берегиня домашнього вогню. Ну, але і успішності теж жінці хочеться. Не сидіти ще й вічно вдома. Моя працює. Не займається своїми справами, які їм подобається. Я ж теж працюю. Я ж вдома тільки ввечері, ні на вихідних. Це ж нормально. Це її справа, вона ж теж людина. Це нормально, що жінки мені вдома бути. Хочуть, працюють, не хочуть. Ну, знаходять собі чоловіка, якому можна шиї висіти. Це їхній вибір. О, Бог. І у підтвердження цьому знайшли лише одну жінку, що вважає своїм обов'язком бути домогосподаркою. Я вважаю, що має бути вдома сидіти з дітьми, щоб на неї працював чоловік, якщо він є, якщо має можливість. Більшість закарпатських жінок успішно суміщають дім і роботу, дбають про дітей і рідних та паралельно ростуть по кар'єрній драбині, приділяють увагу домашнім і не відмовляються від улюбленої професії. Ось, до прикладу, Альона – мама двох хлопчиків і власниця шоурума. Насправді дуже легко, тому що я навчилася делегувати. Якщо є бажання, якщо чесно, то можна встигнути все, навіть більше. Я себе тут знайшла 2 роки тому, мені комфортно, я хочу тут залишитися, підприємництві маю на увазі, тому що це дуже творча робота. Жінка, вона ніколи не здається, вона ніколи не панікує, вона, якщо якась є ситуація складна на перший час, вона збирається, в неї немає часу на те, щоб розкисати, чи ще якісь такі ці, тому що чоловіки багато часто здаються. От у мене є в оточенні чоловіки-підприємці, і вони здаються, а жінка ні. А це Тетяна Козак, суміщає лікувальну справу і адміністративну посаду. Каже, лікарем мріяла бути з дитинства, щаслива, що бажання переросло в улюблену професію. Якщо повернутися назад, все одно б стала лікарем, попри недоспані ночі, чергування та труднощі. При всіх труднощах, так, тому що ти постійно, чим ти стаєш старшим і досвідченішим, тим ти більше переживаєш за свого пацієнта, розумієш ризики і недоспані ночі, особливо зараз, коли ти переживаєш за кожного пацієнта. Цей рік для нас дуже виснажливий, і мені деколи здається ввечері, що я вже нічого не хочу, що я хочу на Теслі, на Марс. От я такі деколи цей, коли питає мене чоловік вдома, що ж ти хочеш, я би тобі щось приготував, тому що, ну, бачить вже виснаження. Але ніч, ранком встаєш, і ти знову йдеш на свою любиму роботу. Напевно, мої діти десь були обділені увагою, тому що це було молоді роки, і діти, і чергування в стаціонарах, і робота. І тобто, деколи це було важко. Тепер, напевно, легше, діти дорослі, і ти вже можеш більше віддатися роботі. Чоловік дозволяє, щоб можна займатися, ну, любимою справою. А це ще одна представниця прекрасної статі, що вдало поєднує політику, роботу у сфері культури з сімейними обов'язками. Наталя Шетеля – дружина і мама, ще депутатка Закарпатської обласної ради та очільниця Інституту культури і мистецтв. Культура – це така благородна, скажімо, справа. Це і духовність наша, це наші ідеали, це і мораль, це наша релігія. Тут дуже багато чого взаємопов'язано. В культурі працює дуже багато жінок. В культурі працюють саме фанати своєї справи. Це люди, які дійсно люблять мистецтво, творчість, люблять справу. Дуже приємно, що на всеукраїнському рівні визначили квоту жінок, тобто, що жінки повинні бути представлені у всіх рівнях рад, і в районі, і в обласній. Мені дуже приємно, що серед депутатів
депутатського корпусу обласної ради є прекрасні жінки з різних партій, і кожен займається певною своєю ділянкою. Я вам хочу сказати, що ми дуже гарно співпрацюємо. Чоловіки до нас відносяться нерівні, тобто ми не відчуваємо, ну я щодо себе хочу сказати, тобто немає такого, що от раз ти жінка, значить ти не повинна щось знати, чи ми тебе не включаємо в якісь там певні робочі групи, комісії. Тобто дуже приємно, що вони поводять себе з нами на рівні. Потрібно дуже багато питань вивчати. Я це роблю, звичайно, у вечірній час, коли вже діти лягають спати. Чоловік мене підтримав. А от жінки у погонах зараз у правоохоронних органах не рідкість. І відважних поліціянток на службі стає дедалі більше. Це була моя дійсно мрія з дитинства. Я завжди хотіла працювати в такій структурі, допомагати якось людям. Ні один день він не є схожий між собою. Завжди все щось різне, різні люди, різні ситуації. Ну, страшно буває? Чесно вам признаюся, перші місяці так. Ти ніколи не знаєш, до прикладу, якщо у вас є виклик на якійсь квартирі, ти ніколи не знаєш, хто там, яка людина, які, з якими намірами. Але коли поруч є сильний напарник, то тоді нічого не страшно. Вони завжди прикриють. Родичі хвилюються, переживають, що як так, робота як-не-як трошки небезпечна. Але, в принципі, вони добре ставляться до того, тому що це мій вибір. Побачила дівчат, які йшли у формі, курсанти. Ну, мені це дуже сподобалося, і насправді я була трохи здивована, що жінки обрали таку професію, тому що тоді в мене ще були такі, як то сказати, стереотипи. І я була здивована, що насправді стільки сміливих жінок обирають цю професію. Тому ця робота насправді досить відрізняється від звичайної роботи цивільної, вимагає більше, мені здається, відповідальності, часу. Тут дуже важливий, звичайно, людський фактор. Звичайно, важливо використовувати правильно знання отримані. Тобто робота, мені здається, на мій погляд, складніша. Ну, дуже важлива саме підтримка сім'ї. Мені пощастило, чоловік мене розуміє, він завжди з розумінням ставиться, коли там потрібно чи в вихідні вийти, чи там пізно ввечері затриматися. Тобто тут насправді дуже важлива адекватна реакція твоєї другої половини. Єдине, що поєднує всіх жінок – підтримка рідних, адже надійний тил додає крила. Без цього досягти успіху і зберегти сім'ю важко, адже доводиться робити нелегкий вибір. Практично в унісон стверджують усі успішні закарпатки.